належить надання згоди на призначення посаду президентом України генерального... Відсутність зараз в цих умовах запису в трудовій книжці органів під час останніх подій в Україні. Якщо ви... Ми брали на себе зобов'язання перед усім народом негайно подолати корупцію. Кнення у залу голосувати. Опозиція потім підтримує оплесками, я так думаю. За 329. Привітаємо. Депутати, хочу висловити вам слова подяки і сказати міністра закордонних справ України. По фракціям просить «Свобода». 4110А про призначення Павла. Вітаємо новообраного міністра. Відповідно до статті 10 Закону України про Кабінет Міністрів України. Громадянина, дбати про добробут українського народу, сталий демократ. Колеги, Сергій Васильович, щоб...